У тебе було взагалі таке, що ти за комп'ютером гаяла час? Я тобі скажу так, я взагалі, мені здається, вийшла з якогось минулого віку, сторіччя, ще щось, тому що в той час, коли всі грали в комп'ютерні ігри, я займалася танцями, а потім був етап, коли я дійсно почала грати в комп'ютерні ігри, це була гра «Сезон охоти». Опа. Пам'ятаєш мультфільм цей був? І за цим мультфільмом, якби у мене відбувалися там комп'ютерні ігри, там щось бігала, хто і ведмідь, щось там обирала. Але це було до певного часу, мабуть, це було там півтора тижні, що я ввечері сиділа. Потім, через те, що дуже емоційне, мені одразу почало снитися, як я отой ведмедь. Що я все поїдала. Ну і взагалі просто в якийсь момент за півтора тижні мені вже набридло. Тобто не знаю, яким чином так склалося, але типу комп'ютерні ігри, телефонні ігри – це не моє. Мені ото краще або щось бісеру поліпити було, або переробити якусь футболку, розмалювати. І це, можна сказати, що була прекрасна робота для фрілансу. І про те, в принципі, як зараз можна реалізуватися на платформі фрілансу, з чого розпочинати, ми поговоримо з нашою гостею Іваною Корнієюк. Доброго рану. Доброго ранку. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Бачите, одразу говоримо з вами про фріланс і зв'язуємося так, якби це було на фрілансі. Ось. Okay. І хочеться поговорити з вами взагалі, розпочинаючи з того, що для вас фріланс? Це можливість чи все ж таки певні обмеження? Ну, для мене це, мабуть, все-таки можливість. Тому що... Я от не можу себе уявити, працюючи в офісі, коли потрібно кожного ранку вставати, їхати на роботу, потім вертатися, що тобі хтось говорить, що тобі потрібно робити, який обсяг роботи потрібний бути. От для мене це щось таке, якесь неймовірне трішки. І тому мені, звичайно, зручніше самій організовувати свій час, самій організовувати свій робочий процес і працювати з дому. Це набагато приємніше для мене. Угу. Івана, а можна таке от суто хлоп'яче питання? Я просто розумію, якби я був на фрілансі, так, у мене була б така зваблива перепона на моєму шляху, я би вставав там десь за 5 хвилин до початку робочого дня, а потім би ще через якийсь час лягав би. Чи часто таке буває на фрілансі? Якщо чесно, то, мабуть, в багатьох початківців, які тільки починають займатися фрілансом, це проблема теж є. Мені здається, не в багатьох, а в усіх початківців. Тому що це не так легко організувати свій робочий процес. Да, звичайно, ти сидиш за комп'ютером, а поруч тебе твоє ліжко, і тобі хочеться, о, я може посплю 20 минуточок чи 30 минуточок. Так. О, треба туди сходити, треба те зробити. Але з часом ти починаєш розуміти, що все-таки треба якось організовувати, треба виділити такі-то години на працю, такі-то години, наприклад, на похід в магазин, такі-то години на зустріч з друзями. І це вже входить в звичку, і ти починаєш просто якось, кожен день в тебе стає більш організованим. А чи могли ви з нами поділитися, яким саме ви працюєте, щоб все ж таки розуміти, як у вас так виходить працювати на фрілансі? Я працюю веб-дизайнером. Я роблю дизайни сайтів, це, наприклад, додатків різних, дашбордів. Клас. І скажіть, будь ласка, для того, щоб все ж таки розпочати свою роботу, котрій ви прокидаєтеся тепер вже, скільки годин у вас триває робочий день, як довго ви дістаєтеся до ресторану кухні для того, щоб відпочити і перекусити? Це буває по-різному, якщо чесно. Зазвичай я прокидаюся о 7 годині, там, наприклад, зарядка, пробіжка, і в 9 годин я вже там поснідала, все зробила і приступаю до роботи. Але це теж, це буває дуже по-різному, тому що іноді я зазвичай працюю 6 годин в день, тому що більше це вже трошки важко психологічно. Але іноді бувають дуже цікаві, наприклад, проекти або клієнти, які мені дуже подобаються, з якими я хочу більше працювати. Іноді я можу навіть більше працювати. Мені здається, що це найбільша проблема фрілансерів, що от вони перепрацьовують. Тому що коли в тебе є робочий день, ти працюєш 6 або 8 годин. Коли ти, наприклад, весь в роботі, і ти такий, о, я хочу і те зробити, я хочу те зробити, я хочу все зробити, і ти такий вже 10 годин вечора, а ти ще такий, ох, як так получився, я ще хочу то, і я ще хочу все, а вже завтра треба ставати з дому в 6 ранку, і от якось так виходить. Тому от для мене найбільша така проблема – це що ти перепрацьовуєш, а не недопрацьовуєш.
Так, у мене тоді також хлоп'яче питання. Як зробити так, аби на фрілансі не перепрацювати? Чи є у вас якісь, можливо, свої лайфхаки, як правильно організувати свій робочий день? Так, це от... Звичайно, я зазвичай, от це якось я працюю фрілансером 3 роки, і якось перші 1,5 року, я думаю, можливо, навіть 2 роки, в мене були абсолютно неорганізовані. Для мене це було дуже важко організувати свій процес. Я могла працювати, наприклад, по 10, по 12 годин. Другий день я могла працювати по 4 години в день. Ну, це було дуже важко, але в зв'язку з цим ти дуже швидко вигораєш, тому так, що якщо ти забагато працюєш, наступає той момент, коли тобі нічого не хочеться вже робити, і ти такий: все, дякую, але у мене відпустка тиждень або два, а можливо і більше. Тому вже пізніше ти починаєш це розуміти, що перепрацьовувати теж недобре і потрібно якось 6 годин працювати. Ти ставиш кожного ранку, наприклад, я стаю і я ставлю собі таски. Мені сьогодні треба зробити те. Дедлайни в мене такого-то числа. Я розділяю просто, наприклад, проект на певний відрізок часу. І я знаю кожного дня, що я маю робити. В 6 годин, наприклад, в мене все, закінчується робочий день, і я вже займаюся там зустріч з друзями, відпочиваю або займаюся якимись своїми власними справами. Слухайте, а як бути в разі овертайму? Ну, там буває, щось пішло не так, і терміново потрібно це виправити. Допрацювати. Так. Звичайно, таке теж буває, але... Іноді бувають різні ситуації. Таке може бути і навіть якщо ти не фрілансер, якщо ти на фірмі якийсь працюєш, що дедлайни горять і потрібно залишитись довше. Звичайно, ти залишаєшся, допрацьовуєш, але це буває дуже рідко. Це дійсно буває дуже рідко. Так. Тому що зараз, наприклад, ось своїми клієнтами я працюю в основному з клієнтами з Америки або з Європи. І ці люди є дуже тактовні і дуже ввічливі, і вони дуже переживають от саме за те, щоб ти не перепрацювала, щоб вони тебе сильно не загрозили роботою. Тобто тебе завжди питають, чи тобі хватає роботи, чи в тебе не забагато роботи, чи ти не перепрацьовуєш, можливо, тобі щось потрібно, можливо, там, можливо, тобі якось допомогти. Ого. Тобто, мені це дуже подобається, тому що ти відчуваєш себе, як ніби ти в Європі, тебе не заставляють робити, а за тебе переживають, тобі завжди задають якісь питання, чим допомогти, що зробити, і це дуже приємно. Іванно, а мені цікаво, як ви думаєте, все ж таки ви працювали, думаю, в певній мірі в Україні, то зараз у вас вже є досвід роботи з зарубіжними роботодавцями. Все ж таки, чому так? Чому, наприклад, у нас просять понаднормово працювати, а там цінують ось цей час і хочуть, щоб людина не перенавантажувалася? Ну, на вашу думку. Я думаю, що коли ти працюєш, наприклад, за кордонами, клієнтами, вони розуміють, вони хочуть, щоб ти розвивався з ними як спеціаліст. Вони тобі допомагають, вони хочуть, щоб в тебе була зарплата така, як ти хочеш. Вони тобі можуть оплатити, наприклад, якийсь курс, якщо тобі це потрібно, якщо ти в цьому зацікавлений. Я так точно так само працювала і з українськими клієнтами, і з російськими клієнтами. Я якось стикнулася з тим, що, наприклад, русскоязичне ком'юніті. Кажіть, як є. Так, русскоязичне ком'юніті, вони хочуть, щоб ти працював багато, і вони не хочуть платити за це. Вони завжди хочуть на чомусь зекономити. Я не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що у нас люди не так багато грошей мають, у нас люди бідніші, а можливо, це пов'язано більш з якимось... світоглядом. Я, чесно, не знаю, з чим це пов'язано, але наші от клієнти дуже-дуже вимогливі. Не те, що вимогливі. Вони більше хочуть, щоб ми працювали за безплатно. Тому що для них фріланс... ще є причина в тому, що для зарубіжних замовників фріланс це для них дешево. Тому що в них дизайнера найняти, наприклад, буде коштувати в 10 або в 15 разів дорожче, ніж вони знайдуть, наприклад, якусь людину з України чи...
Оп. Ну так, там прийшло замовлення, мабуть. Ми знаємо, цінова політика досить таки різна. Тут, Таран, я знаю, у тебе є питання. Да. Мені цікаво, знаєте, про те, що ми ж все-таки на каналі «Правда тут» і говоримо тільки про правду. Все прекрасно, одні плюси. Але мені здається, є і мінуси. От як мінімум, якби я, наприклад, вела з Максимом ефір прямий, отак дистанційно через камеру, мені б не вистачало з ним живого спілкування, інколи так брати в нього, знаєте, і кидати подушку. Ось, чи є мінуси ваші професії? Я думаю, що в кожній професії є мінуси. Так як чула я ваш ефір, що ви говорили про те, що от них не вистачає спілкування з людьми, наприклад, з якими ти в одній сфері. От це є однією з проблем. Але з іншої сторони є різні люди. Є і люди діляться на інтровертів і екстравертів. Для когось це в кайф прийти на роботу і спілкуватися зі своїми колегами. А хтось більш в собі, для когось немає. Йому не хочеться спілкуватися, йому хочеться більше там, не знаю, в своїх думках і більше з собою спілкуватися, ніж з кимось іншим. Тому от. Це як кому, яка робота підходить, наприклад. Але знаєте, мені ще все ж таки цікаво, як дівчина, треба ж виглядати одяг. А як? Як сидіти, нікому його не показувати? Як не нафарбуватися так, щоб проходити повз вітрини і щоб самі на себе подивитися? Ну, тут, якщо чесно, то в мене майже кожного дня є якісь з клієнтами дзвінки відео. Тобто тут свій плюс. Я, наприклад, завжди маю якось гарно виглядати, тому що я знаю, що я буду говорити сьогодні з тим клієнтом, пізніше ще з тим. Так що нема такого, що я там, наприклад, прокидаюся і зразу сідаю просто там, наприклад, нічого не причесана, ніяка, без косметики, за комп'ютер. Тобто це завжди є, тому що ти завжди з кимось спілкуєшся. В тебе нема такого, що, ну, буває дні, коли тобі не треба і не з ким спілкуватися, звичайно, але в основному ти завжди на зв'язку з своїми клієнтами. Івана, хочеться мені тут запитати. Є такий, я колись звертався до послуг фрілансерів, і колись у мене була навіть предметна розмова з приводу того, щоб не кинули на гроші фрілансера. Так? Ага. Ось як убезпечити себе, коли ти там, ну, наприклад, сидиш вдома, так, тобі хтось пише з приводу замовлення. Чи є якась схема, от яка, наприклад, початківцям, які зараз дивляться ефір, допоможуть обходити ось ці помилки, коли там не доплатили, м'яко кажучи? Ну, взагалі, тут є дуже багато нюансів щодо от якраз недоплатили або надурили. Фрілансери, вони не просто напряму зв'язуються з клієнтом. Зазвичай ти використовуєш якісь біржі для фрілансу. І біржа має дбати про те, щоб тобі виплатили або оплатили проект, або виплатили зарплату. Але дуже багато є хитрих людей і шахраїв, які намагаються якось обійти. От, наприклад, вони знають, які там правила є в біржі, і вони намагаються їх якось так обійти, щоб не платити. І коли ти тільки починаєш, дуже важко знайти клієнта. Коли ти тільки, наприклад, початківець, в тебе ще немає там хорошого портфоліо, в тебе немає багато відгуків про клієнтів, ти стараєшся брати будь-яку роботу, тому що тобі потрібно просто набити клієнтську базу, і щоб інші клієнти бачили, що ти можеш працювати, і що ти вже якісь проекти брав. І ти береш будь-яку роботу. І тут є такий нюанс, що треба дивитися на відгуки. Так само, як і фрілансери, так само і клієнти. В них є відгуки, в них є рейтинг, і ти можеш почитати, як він ставився до інших фрілансерів, як відбувалася робота. В нього, наприклад, є 100% рейтинг. Тобто 100% – це всім сподобалося все. Коли, наприклад, в клієнта менше 80 чи 70 рейтинг, ти вже маєш задуматись, чи варто працювати з цим клієнтом, чи ні. Тому що, скоріше всього, в нього було, звичайно, деколи може бути, що ти просто не зійдешся з клієнтом, ви не підійдете одне одному. Але якщо, наприклад, в нього дуже багато випадків було, коли, наприклад, щось там з фрілансером в нього не вийшло, я б не радила брати такого клієнта, в якого, наприклад, поганий рейтинг. Тому, що тут я раджу, це дивитися на рейтинг клієнта. А так. Скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, випадку того, якщо десь одурили щось неправильно, до кого звернутися, чи якась служба підтримки? Тому що вже сфера фрілансу така стабільна і мають, мабуть, якісь бути і люди, які захищають права фрілансерів? Так.
Так, тут є. Ти можеш звернутися, наприклад, в техпідтримку біржі. Ти можеш написати, що тобі, наприклад, клієнт відмовляється платити за проект. Але зазвичай всі ці біржі, будь-яка біржа, яка існує, вони будуть все-таки на 80% на стороні клієнта, ніж на стороні фрілансера. Тому що все-таки клієнти приходять і платять гроші їм і фрілансерам. Тому тут треба... От треба якось дивитись, треба самому про це думати. Тому що на когось надіяти, що тобі хтось допоможе, якщо ти візьмеш клієнта, наприклад, з поганими відгуками, ну, не варто. Або клієнта, наприклад, в якого ще немає історії ніякої, історії проєктів. Я, наприклад, таких би клієнтів теж не радила брати, в яких ще мало було проєктів. Як я тільки починала, я брала різних клієнтів. І в мене були випадки, коли, наприклад, мені не виплачували всю суму. І в мене був випадок, коли я працювала також з клієнтом. Це був дуже великий проєкт. Ми працювали десь 3 тижні, і в кінці він мені не оплатив проєкт. Він просто пропав з онлайну, і більше його ніде не було. І от тоді я звернулася, наприклад, до своєї біржі, до підтримки, що мені робити. І я дізналася те, що, що потрібно спілкуватися на біржі. Якщо б я вела переписку з клієнтом через біржу, вони б все це мали записане, і вони б бачили, що клієнту все подобалось, що ми там вели такі-то, такі-то розмови, такі-то, такі-то переписки. Так. А так як ми з ним, наприклад, спілкувалися в основному по скайпу, це все не підходить і не піддається якійсь ревізії. І тобто не було людині, не було кому мені допомогти. Вони казали, тобто це ваша проблема, ми тут вам нічим не можемо допомогти, тому що в нас немає ніяких даних, і ми не можемо підтвердити, що ви взагалі якось співпрацювали з тим клієнтом, або що ви закінчили той проект, або що йому подобалося, або, ну, от якось так. Ну так, це досить таки важливо. І, Іван, хочеться підрезюмувати наше прекрасне інтерв'ю. Можливо, ви можете порекомендувати там топ-3 платформи, де зараз глядачам, які хочуть піти на фріланс. Ну, це знайти я собі не роботу. Про нас, Ангеліна, так. Знайти роботу якось, ну, вже почати робити перші кроки на фрілансі. Ну, я сама працюю на біржі Upwork, це іноземна біржа, там в основному англомовні клієнти. І я б її рекомендувала, тому що вона мені найбільше з всіх бірж подобається. І так само ще біржа Fiverr. Але для тих людей, які, наприклад, англійською не розмовляють, є і україномовні, і російськомовні бірші. Це такі, як freelance.com або freelancer.ru. Так само Freelance Hunt є, це наша українська взагалі біржа. Найкраще з всіх, я пробувала якось всі біржі, то мені от найкраще зайшла все-таки Upwork. Тому що там ти себе почуваєш найбільш безпечно. Так, ну це дуже таке важливо. Ну, дякуємо вам за ці поради. Сподіваємося, тепер всі, хто хоче перейти на фріланс, точно знатимуть, як це робити, що на них чекає, куди звертатися у випадку того, що роботодавець не виконав свої права та обов'язки. Ми вам ще раз щиро дякуємо. Дякуємо, що розпочали ефір разом з нами. Гарного вам дня.